Цю письменницю за містичні сюжети нарекли українською Стефані Майєр. Вона одна із найвідоміших в Україні авторів сьогодення. Дара Корній працює у стилі містичне міське фентезі. Якщо так брати по мірках літературних, є люди, які починають в дитинстві писати і знають, що вони були письменниками. До мене те розуміння прийшло досить пізно. Першу свою книгу, відразу роман, я написала в 37 років. От. І таким чином, дякуючи Гонихмарнику, і попала в сучасну українську літературу. Саме з Гонихмарника до письменниці прийшло розуміння, що писати містичні історії – це покликання її життя. Хоча роман був створений лише для єдиного читача, улюбленої дочки Даринки, він приніс авторці неймовірну популярність, отримавши третю премію на престижному літературному конкурсі «Коронація слова». Кожен наступний роман дарував власниці все більше відзнак та популярності. Зараз українська молодь захоплено читає романи Корній, у сюжети яких вміло вплетена слов'янська міфологія, легенди та сучасний побут. В її романах багато подорожей у просторі і часі. Є справедливість і кривда, є боротьба світла і темряви, є буття і небуття, і є глибока філософія. Романи Дари Корній дають нам можливість зрозуміти Всесвіт з усіх боків, зрозуміти, осмислити і бачити своє місце в цьому Всесвіті. Зовсім нещодавно письменниця зважилась на експеримент – писати у співавторстві. «Зозулята зими» – загадковий роман, який був створений на основі сюжету, запропонованого містиком та фантастом Талою Владмировою. Вона мені дала почитати перші розділи цієї книги. Ну, тоді ще була не книга, так, цієї історії. І мені сподобався сам сюжет. Я почала їй давати якісь підказки, і втягнулася настільки, що зрозуміла, що починаю дописувати. Тобто в мене в голові з'явилося вже продовження цієї історії. У романі тісно переплітається як слов'янська міфологія, так і гостро соціальні теми, пов'язані з нашим сучасним життям. І кожен читач може знайти для себе щось нове та цікаве. Дара Корній впевнена, що натхнення для талановитого літератора черпати дуже просто. Варто лише озирнутися навколо себе. І художня канва сама почне складатися в сюжет цікавої книжки. Життя дає натхнення, все береться з життя. От, напевно, потрібно бути уважним, вміти бачити знаки. Так, Коелю писав алхіміку, так що треба вміти читати знаки. Ходять в життя люди, які ситуації відбуваються, і ти розумієш, ти маєш матеріал для того, щоб написати якусь історію. Отже, не гаймо часу, відкриваємо будь-яку книгу талановитої сучасної української письменниці і занурюємося в таємничий світ міфів та легенд.